З турботою про екологію у Молдові з 2021 року планують заборонити одноразовий пластиковий посуд. Відповідні поправки до закону схвалила парламентська юридична комісія з призначень та імунітету. Карати порушників пропонують штрафами до 4,5 тисяч леїв для фізичних осіб і до 12 тисяч для юридичних. Це близько 7 тисяч і 19 тисяч гривень відповідно. Автори проекту відзначають, що ці поправки допоможуть вилучити з обігу пластик, який розкладається близько 400 років і не переробляється. Замість цього молдаванам пропонують використовувати одноразовий посуд, вироблений з перероблених продуктів, а саме із паперу, цукру, пшениці, цукрових буряків та тростини, крохмалю та інших матеріалів. У законодавстві країни вже є поправки, які забороняють із наступного року використання та продаж щільних пластикових пакетів. Вето на реалізацію найтонших поліетиленових пакетів накладуть через 3 роки.